зафіксована така. На засіданні, в ході якого вирішувалась зміна руху транспорту по Житомиру, прийшли мешканці міста з вимогами та пропозиціями не відміняти існуючі маршрути, тому що із таких віддалених районів, як Мальованка, Малікова, Маршала Рибалки, Польова та інших, для мам з дітками та пенсіонерів дістатись до поліклінік дуже непросто. Вже була спроба міської влади зняти 58-й маршрут і кинути по Київській. Скажіть, будь ласка, у нас знято все соціальний транспорт з Мальованки. У нас немає сполучення ні з дитячою поліклінікою, ні з дорослою поліклінікою. У нас немає на сьогоднішній день. Влада хоче зняти навіть це сполучення, яке йде до ЖД вокзалу, до автовокзалу. Якщо влада не дослухається до думки нашої громади, ми просто перекриємо об'їзну центральну дорогу. А от пенсіонери мають 1200 гривень, мені треба добратися до лікарні на дві пересадки. Це 12 гривень в один, 12 гривень в день до базару доїхати. Дві пересадки, до базару нам немає чим доїхати. І таких, як я, це півмальованки, а то й, можливо, 80%. Начальник управління транспорту і зв'язку міської ради Тетяна Подорожня зазначила, що усі побажання житомирян будуть враховані. Про схеми зміну маршруту можна дізнатися на сайті міської ради. Ми почуємо всі ваші пропозиції, врахуємо їх, внесемо зміни. Ось, крім того, до управління весь цей час надходили заяви, звернення, як письмові, так і усні. В основному це був район Малікова. З інших районів як таких скарг не надходило. Ось жителі району Малікова просять, звертаються, щоб пояснити, що це за зміни будуть. Ось не всі зрозуміли, як саме буде об'єднано цей маршрут, по якій схемі він буде курсувати. Ну і в деякій мірі просять не скасовувати ті маршрути, які є.